До 30 мільярдів доларів зросте дефіцит оборотних коштів у агросекторі України вже з наступного року. Таке прогнозують експерти у зв'язку із відміною спеціальних пільг на оподаткування агробізнесу. Мовляв, досі фермери залишали більшу частину НДС собі. Таким чином, запевняють фінансисти, має зрости і попит аграріїв на банківські кредити. Проте наразі фермери не поспішають звертатися за допомогою до фінансових установ. Малые фермеры, они не кредитуют. Почему? Потому что они не хотят иметь дело с банком. Им проще там, у своего друга там, или у своего там, соседа занять, чем пойти и взять в кредит в банке. То есть повышать финансовую грамотность и даже там, самих фермеров, чтобы они понимали, что необходимо для них. Кредити наразі досить дорогі. Це в банках розуміють. Кажуть, якщо кількість клієнтів зросте, то і депозитні ставки знизяться через притік фінансів до банку. Проте самі аграрії кажуть і про інші проблеми. Зокрема, скаржаться на нерозуміння фінустанов, специфіки роботи аграрного сектору та занадто довгий термін розгляду кредитного прохання. Співробітники банків не зовсім розуміють агросферу. І вони не розуміють, що, коли, чому залишили зерно в складі, не реалізувалось до нового року, а те, що після, там ціна найвища, вони це не чують. Деякі банки все ж таки готові йти на зустріч позичальникам. Мовляв, вже навчають персонал тонкощам аграрного бізнесу. Та додають, велике значення має відкритість клієнта. Чим впевненіший банк у фінансових намірах юридичної особи, тим швидше надасть кредит. Проте вже зараз, кажуть банкіри, мають за мету пришвидшити процес фінансової допомоги. Ми вже знизили строк розгляду в 2 рази. Зараз він складає около 7 днів в середньому по небольшим кредитам. І зараз упрощаємо ще процедури, для того, щоб зробити строк прийняття рішення 3 дні. Здешевити кредити, кажуть банкіри, можна, якщо збільшити захист прав самих кредиторів. Мовляв, у нинішньому законодавстві існують шпарини, аби обвести фінустанови навколо пальця. Це може бути фіктивне банкротство або перейменування компанії. Цю проблему банкіри мають намір вирішити вже восени новим законопроектом до Верховної Ради. Тоді ризиків для банків буде менше і, відповідно, зросте довіра до кредиторів, що в свою чергу допоможе знизити вартість кредитних позик.